Дочасно чоловік, а родиться дочасно, тому й на світі жити звик, як раб і рабовласник. Він като-жертва, жертвокат, страждає і богує, іде вперед, немов назад, як душу гнів руйнує. О, світе, світе, світе мій, їбо ніяк не звикну. Невже твій син то тільки злий, а добрий то каліка, а все не мудре, доживу віка до калічів, допоки жили не зірву чи не зламаю шиї.